У вересні 75 в'язнів із Ятлівської замкової колонії вперше відмовилися від їжі. Тоді переконували, це потрібно, аби покращити стан здоров'я. Я голодую по своїм причинам. Саме очищення організму, другий, третій день, як би очищали організм від шлаків. А так мені все устраює. Очищаю організм від зашлакованості. Тобто, ну, якихось там претензій до адміністрації установи в мене немає. В жовтні, за тиждень до голосування, апетит зник знову. Цього разу від їжі відмовилося понад 200 загратованих. Це не пов'язано з виборами, це пов'язано з колонією, що тут відбувалося на протяжении многих лет. Адміністрація пішла на множество уступок, які законні. Вони були законні, ну от і пішли на уступки, і заключені зони, в общем, функціонують, їдять, і ну, все як положено. Утім, ідилія тривала недовго, за місяць історія повторилася. Нині від харчування відмовилося 195 засуджених. Чи може ви, може, я не знаю, ви сором'язливі, не можете кримігін сказати? Адміністрація установи даремно підняла керівництво району, туди до вас, каже, що тут їжу не вживається. Чому? Даремно вільний час до вас туди приїхати. Вам питання немає. Утім, розговорити декого з голодуючих все ж вдалося, але за умови бути невпізнаним. А все тому, що засуджений боїться за власне життя. Мовляв, у колонії авторитетні в'язні намагаються захопити владу. Однак підтримують їх далеко не усі загратовані. Є ще кучка осуджених, де одна основну масу запугиває їх, ображає фізичні розправи, принуждає їх не виходити на роботу, відмовитися від прийому пищі, при цьому конкретно не уточняя свои требования, которые выносятся по отношению к администрации. Большая часть осужденных, в принципе, как бы, ну, претензий к администрации никаких не имеет, но вынуждена подчиняться указаниям определенных лиц из-за страха за свою дальнейшую жизнь или жизнь своих родных и близких. Погрози регулярно надходять не тільки на адресу ув'язнених, ця ж тактика застосовується і до персоналу колонії. Більше того, пенітенціарії вважають, що справжні організатори страйку знаходяться поза межами виправної установи, тобто на волі. Персонал установи також перебуває під тиском постійним, відбуваються погрози рідним, близьким, безпосередньо співробітникам, які несуть службу в установі. Також це пов'язано з тим, що криміналітет, скажімо так, який зараз знаходиться поза межами установи, також пов'язаний до цього. От, і шантажують тим, щоб спокійно пересуватися по установі, от, щоб персонал підкорявся ним, от, і вони могли користуватися відповідними заборонними предметами. Ситуацію у колонії неодноразово вивчали обласна спостережна комісія, громадські активісти, представники влади та правозахисники. Власне, останні умови утримання в'язнів оцінили як задовільні. Всі умови створені для нормального існування, тобто і такого існування, яке відповідає чинному законодавству, і харчування, і безпосередньо, і котельня. Тому, в принципі, будь-яких в мене питань не виникло з приводу того, що я побачив. Юлія Стафурова, Ізяславський район, для інформаційного випуску.